Послухай, Володя, що я тобі скажу. Простий українець, до речі, зі Сходу. Скажу по-простому, пробач, що ображу. Ти зайвий, Володя, для мого народу. Якого ти біса вдерся до хати? До мене додому припхався незваний. Не руський мені, а татарине, брате. А ти, Володимире, брате поганий. Не зазіхай на мою рідну землю, бо стане Майданом Красна площа. Там гарна бруківка, щоб її Кремлю в дупу імперську засунути тощо. Цю скриню Пандори доки не відкрили, бери Януковича і геть накурили. Бо правда за нами і сила. Пуй тебе, Хутін, імперський мудило.